Понад сотня звернень від підприємців про розміщення бізнесових потужностей на території Ужгорода надійшло до міської ради. У першу чергу це звернення щодо надання складських приміщень. І всі десь просять, я це і розумію, просять, щоб були там території або ділянки, щоб бажано десь був асфальт то покриття, щоб були якісь там комунікації, підведені дороги, там водопостачання, електропостачання. Ну, зараз більше триває збір інформації, тому що я думаю, що таке вже тверде питання про перенесення бізнесу, це вже буде стояти після закінчення бойових дій, тому що важко зараз зрозуміти там просування, розвиток подій, таке інше, розумієте? І тут люди враховують фактор і робоча сила, і там ринок праці, збут, матеріали, постачання. Це тут такий величезний спектр питання. Мер Ужгорода каже, готові до переносу бізнесу великих масштабів. До прикладу, розглядають варіанти задіяти такі підприємства, як механічний, машинобудівний заводи, електродвигун та інші. У цьому плані тісно співпрацюють із Закарпатською обласною військовою адміністрацією, де відмічають, процес евакуації підприємств на сьогодні динамічний. Чимало платників податків самостійно знаходять локації для бізнесу і переносять свої виробничі потужності. 40 платників на різних етапах уже сьогодні прийняли рішення про розміщення. Частина з цих платників уже працює. Інша частина – це вже 11 платників, які вже в нас почали свою діяльність на території області. 9 – в процесі розміщення, ну, в процесі, скажімо так, наладки своєї діяльності. Частина підприємств іде на транспортуванні, тобто це 15 платників, які сьогодні фактично в логістичному напрямі переміщаються, вже розуміють, куди, на які виробничі потужності. Логістика, перевезення обладнання залізницею, автотранспортом чи через Укрпошту – такі функції бере на себе Закарпатська ОВА. 500 локацій для розміщення бізнесу уже визначені в Закарпатті, каже Василь Іванчо. Наразі ведуться перемовини з їх власниками щодо умов використання виробничих потужностей. Міністерство економіки вивчає їхні побажання, має на увазі, в який регіон, в першу чергу, вони би хотіли переміститися, і, відповідно, відправляє нам на опрацювання ті заявки, відповідно, до побажань того чи іншого платника. Таких у нас заявок на опрацюванні 140. Значна частина з них нами вже опрацьована, підбирається, підшуковується, скажімо так, конкретна локація для того чи іншого платника. Понад 8 сотень заявок від власників бізнесу, які хочуть розмістити свої підприємства у західних мирних регіонах, зареєстровано на сайті Міністерства економіки. Варто додати, Закарпаття у лідерах серед них. Про це постійно наголошують на щоденних селекторах у міністерстві, зауважив Василь Іванчо. Каже, це завтрашній день нашого краю. Це економіка у післявоєнний час.